8 травня в усьому світі відзначається Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Саме в цей день народився засновник міжнародного руху Анрі Дюнан. Рівно 160 років тому розпочався Червонохресний рух. Одним із важливих пріоритетів Товариства Червоного Хреста України – це сприяння державі у наданні всебічної допомоги та підтримки найбільш незахищеним верствам населення. На це спрямовані програми та численні благодійні проєкти товариства. Нас підтримують ці національні товариства, нам дають фінанси. Ми сьогодні можемо реалізувати програми для підтримки населення як і міста Суми, так і області. Це і гуманітарні питання, це гуманітарна допомога, це навчання першої допомоги, це мобільні медичні бригади, це психологічна підтримка, це мінна небезпека і всі інші програми, які сьогодні за рахунок фінансування ми можемо реалізувати. Сьогодні до нас зайшли шведи, вони будуть нас фінансувати до 25-го року. Тобто це також певні кошти, де ми можемо і утримувати волонтерів, давати робочі місця, платити налоги. Тобто сьогодні наші плани дуже обширні такі, які дозволяють якраз реалізувати всю гуманітарну політику. Обласна команда Червоного Хреста з початком війни збільшилася в рази. Єдина мотивація – допомогти людям і навчити, як не розгубитися і діяти в надзвичайних ситуаціях. Всі інструктори з великим досвідом волонтерства. І це вже як сенс життя. Це завжди цікаво, це завжди надихає допомагати людям, це завжди отримуєш енергію, звідки її не чекаєш, тому це воно чіпляє. Мені завжди подобалося допомагати іншим людям, але перша допомога мені завжди була ближче до душі, і мені завжди було цікаво, і такий був у мене напрямок і особливість мого такого життя, що мене цікавить напрямок якби медицини, але я в медицині не дуже можу, скажімо, поникнути повноцінно. Тому я вибрав цей напрямок, де я можу з звичайних особливих таких моментів, які нас оточують в житті, надати якусь першу допомогу з тих підручних засобів, які в нас є. І цей напрямок дуже багато кого інформує з населення, як допомогти звичайними методами або підручними засобами, які є в будь-яких ситуаціях, які трапилися в нашому житті до приїзду професіоналів, медиків. За першою освітою я фельдшер, військовий акушер. Я працював на швидкій допомозі, у мене є великий досвід надання допомоги, потім я працював в МЧС. Коли я в 90-х роках проходив строкову службу, то там у мене була клінічна смерть, і мені проводили серцево-легеневу реанімацію, поки везли мене з місця дислокування до Києва. Тому я так думаю, що це карма, і тепер мені приходиться ходити і навчати всіх робити серцево-легеневу реанімацію і розповідати, як надавати допомогу. На відміну від всіх інших благодійних інституцій, Товариство Червоного Хреста України має особливий гуманітарний мандат. І це стало очевидним з перших днів війни. Співпраця з Червоним Хрестом розпочалася одразу після початку вторгнення. Ми вже на другий день, ми вже спілкувалися з Червоним Хрестом, ми вже думали, яким чином завозити продукти, яким чином завозити ліки, де можна знайти ліки у них на складах, у тих, що були в нашому місті, як можна правильно розподілити, як скористатися правильно транспортом, тому що їх транспорт можна було використовувати. В принципі, ми думали вже тоді, як можна виїхати на їхньому транспорті з міста, тому що перший зелений коридор, який також було організовано разом з ними, то першою машиною в колонії йшла машина Червоного Хреста відповідно з їхнім прапором. І ми дійсно тоді не знали, чим це може закінчитися. Ми не знали про всі домовленості, які вони чіткі чи не чіткі, який може їх результат. Але те, що вони їхали першою машиною і врятували перший зелений коридор після того, як звільнили з оточення наше місто, це і генератори, це і харчові продуктові набори, це і ліки, це і медичне обладнання, це і транспортні послуги, це і логістика по Україні, це і допомога нашим містянам, які знаходяться на виїзді, які були вимушено виїхали, які знаходяться за кордоном, які потрапляють в складні умови. І одним із таких глобальних проєктів продовження нашої співпраці – це будівництво містечка для переселенців на території нашого міста з відповідним підведенням комунікацій, з відповідним проєктуванням разом і плануванням.
Численна кількість активних волонтерів Червоного Хреста і Червоного Півмісяця в світі – це глобальна мережа, що стверджує ідеали милосердя та взаємодопомоги. Щодня ці віддані люди допомагають, рятують життя та полегшують страждання і пишаються бути частиною цієї всесвітньої гуманітарної родини.